Jo, a tady máme naši knížku, tady budeme pokračovat. Lekce 3, slovní zásoba. Tak rozhodujete slovníkový zápas, co dělá nás zaraz samé osnovné. Jak stvorujete čoловічий чи жіночий рід, коли ми знаємо чоловічий або жіночий, так? Манжел, манжелка, додаємо закінчення «ка», і це вже буде жіночого роду. Це не так, не до всіх слів стосується, але зараз маємо такий приклад. Když tam budeme mít partner, tak Marie, zkuste říct, jak bude ženský rod od slova partner. Partnerka. A teď zase naopak, kamarádka a mužský od toho slova. A kamarád a kamarádka. Dobře. Soused a sousedka. Dobře. Přítel a přítelkyně. Přítelkyně. Ano, dobře, tak teď může pokračovat například Julia. Прийти. Ну, колега, чи що читати? Ано, колега, а жена буде правда. Жена нема. Ну, Колегіня. чи Колегіня. колегиня? Колегіня, так. А клук це хлопець, то нема жіночого, так? Чи є? Нема, але до нього, якщо підібрати, яке би пасувало слово, так буде клук голка. Голка. А, голка, і дівка посувала хлоп, чи хлоп. Хлапець, хлапець. Хлопець. Тета, дядько, стріць. Ано, відворня стріць. І братранець, сестриниця. Сестренице. Добре, відборне. Jo, я себе вже мозг добре. Дякую. Jo, теď Зіна. Зіно, зкусте. Я теď бих дала тady асі діалог удала тady з того. Jo? Někdo буде, Зіна се буде ptát а jestli Таня зкусить відповідати. Ано. Takže Zino, co si dáš, nebo co si dáte? Дам се ніцо тепле квіті. Něco teplého k pití, dobře. Susi dáš k pití? Tak co Tak nějaké kafe. Dál? Питання треба вставити, так? Ну, тут у нас є або натикання, або навикання. Йо? Нам то не дуже зараз важливо. Головне, питайтеся, так, що си даш, ні, даш ніцю кідлу, не бо дати си ніцю кідлу. Тут просто дві форми, так, якою хочете, можете говорити. Цінецок їдло. Не дякую, ніц не хце. Йо, покрачуйте. Пойди далі. Дали. Йо, там. Пойди далі. Я нам дал. Там немає після L нічого, бачите. Я нам дал. Посадься. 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 А оце рисочка, це зм'якшення, да, йде? Так, рисочка над D, над T буває, вона пом'якшує літеру, так. Посадься. І потім дал, так. Так, йо, дякую. А тоді нічого берсі, або бертесі. Бертисі. А що то знамена, то бертисі? Беріть собі, так, візьміть собі. Тоді, візьмі си, Візьміть сі, так. але берсі таки се používа, берсі. Треба положити нічого на стіл, так покладете якісь тортики чи щось на стіл. A řeknete bersi nebo berte si, ale taky se dá říct vezmi si a vezměte si. On tak či tak, nakazový způsob, tak vidí slova brát i vzít. Dobře, dobře. A teď odpovídala Tania, jo? Ano.
Ina se ptala. Dobře, výborně, Táňa. Půjdeme dál. Teď tady máme slova, které máme spojit jako k tomu to patří, tak do čeho se naleže. Teplý, tak to máme 37 stupňů Celzia. Jo, tady to se čte 37 stupňů Celzia. Zkuste lesa spojit tady ty slova. Tak, ano. Горький 100 Цельсій. Ано, 100 ступню, ступню градусів Цельсія. Ево, так нам днеска венку, наприклад, 17, або коли маєте ступню Цельсія днеска ви? Колик? Ну. Плюс 2. Плюс 2, ага, добре. Takže máte dneska, řeknete, mám dneska 2 stupně venku, jo, máme dneska 2 stupně. A tohle to Celzia se neříká, ale jako píše se, jo, takhle, když to chcete napsat někam správně. Dobře, dál. Studení, tak, já 5 stupní. Jo, studení asi bude 5, jo, 5 stupňů. Jak v lednici například, jo? V lednici máme tak 5-6 stupňů. A stupňů se mají se na uvazi hrádus, tak? Hrádus, Špatný, nedobrý. Ano, špatný, nedobrý. A, pardon. Jedna koruna. Drahý, nebo co máte teď? Oj, drahý, já propustila, pardon. Drahý. Jeden milion. Ano, milion. No to jeden se ani neříká jako milion, rovnou se řekne. Většinou a levný, jste říkala už jedna koruna, jo? Cizí, nečeský. No dobře, takhle se tady napsali, dobře, výborně. Teď si Zina, Zino, zkuste. Tady to druhé cvičení. Tatínek patří k... Tatínek maminka. No. Babička. Dědeček. Dědeček, ano. Sestra, bratr. Výborně. Sestrinice. Bratranec. Super. Strůc, teta. Strýc. Strýc, teta, syn, dcera. Dcera, výborně, dobře. A jo, teď tady máme slova, prikmetniky, jo, vypovídají na zapytání, jaký, jaká. A bílý, červená, červené, perlíva. A perlíva byla dvakrát. A neperlíva, perlíva, hazovaná, nehazovaná. Jo, voda například, či kola, či může být vino hazované. A zeleninový ovočavý. Teď tady ty prikmetniky, jo, zkusíme spojit si se slovy. Takže teď Julia, zkusí. Da. Červené víno. Slyšno? Ano, slyším. Červené víno. Білий йогурт. Йогурт. Неперлива вода. Неперлива вода. Чорна кава. Добре. Зеленіновий салат. Зеленіновий салат. Чи хтось має якесь запитання? Не зрозумів, яке слово? Можемо. Йо, добре. A teď tady máme podobné cvičení, podobné, tak, ale máme jakoby vydumat ten prikmetnik samý, tak, káva například černá, jo, teď Maria, zkuste, jaká může být káva, čaj, salát, víno, voda. Káva může být černá. No, černá káva, stačí jako říct takhle, jako tady máme čokoládový dort, jo, černá káva. Черна кава, може бути овочний
небобілий чай. Овоцний, ано, овоцний чай. Овоцний чай. Зеленіновий салат. Угу, добре. Червене небобіле віно, а просто вода. Йо, обичайна, це ріка, обичайна. Обичайна вода, а якби це при... може бути вода приправлена цитроном? А, вода з цитронем. Вода з цитронем. Вода з цитронем. No, takže voda může být obyčejná, neperlivá. Jako většinou, když jste v restauraci, tak řeknete neobyčejná, ale neperlivá. Jo? Neperlivá voda s citrónem. A nebo perlivá. Tohle to chtějí vždycky slyšet, jestli chcete perlivou, anebo neperlivou. A jako obyčejná, to by spíš jako z kohoutku, z krana. To se spíš asi by mělo podávat. Mhm. Jo, tady bychom měli říct, co je jídlo, co je pití. Táňa, zkuste. Jídlo je chléb, chleba, maso, ovoce, salát, sýr, šunka, zelenina. Výborně. Pití je čaj, džus, káva, kola, pivo, víno. A víno. Víno, jo. Dobře. A kdybychom měli takhle jako bez zelenina a z toho zrobujete prekmétnik, jo? A zeleninový například salát. Čokoláda. Čokoládový dort. Ano, čokoládový. Citron, citronový čaj. Citronový čaj, dobře, výborně, děkuju. A teď tady budeme mít slovesa, dějeslova, a budeme je spojovat s činností, tak z se děje slovo jako učení, stopte jako díju, da je. Například běhat, tak to může být jako sportovat, že to je sport, od slova sport. Lesa, zkuste to a. Tak, běhat, rezervovat si, objednat si. Ano, rezervovat si, objednat si. Vat, relaxovat, říkat, mluvit, zpívat, být zpěvák, zpěvák. Ano, vlastně ano, tak být zpěvák nebo zpěvačka, nebo zpěvačkou, dobře, tak děkuju. Teď Marie, to B. Spojíme. Чекати на манжела, дати каву, дивитися на телевізії, міце сквеле, сквеле. Сквеле, ано, добре, так достатньо. Рихле уділала, гезки, дякую. Йо, так то була Марія, теть Юля. Чекам на манжелку, займатися о літературу. Добре. Послоучат. Ні, це і Г, як Х читається, так? Послухат. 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 Йо, а то цедечко, то є сиді десь. Сидечко. Ано, цедечко. Да, сидечко. Ділать дорт. А ділать дорт, виборня. Добре. Сидечко, це що є? Це є? Сидечко. Ну, сиді диск, як в англійську, так у нас сказали. Зараз же сидечка не слухається, книжка вже, можливо, трішки застаріла, так? Зараз же все на флешках, а дигітально. Добре. А, теď будемо робити далі цвічені. А, ми маємо слово, головне тут, як послухати, так, слухати. І co послухати, co сидечко. Не мінялося тут закінчення, але... CDčko nebo hudbu a literatura tady nepatřila, tak ona tu neležela do celého řečení. Teď budeme mít jako znáty, například Danielu, znát Prahu, ale znát dort my nemůžeme, tak vykreslujeme dort, jo? Takým způsobem budeme robit ty nastupné zavdání. Teď Zina, zkuste to B tady mít.
Мід отаску. Мід учебниці. І мід доктора розварила. Йо, так же тари. Не. Доктор там не патрі, о, бо доктор не важить. Доктора розважила. Мід рада Алену. Мід рада культуру. Мід рада отаску. Тут. Отаска тут. Отаска, ано, мід рада отаска. Не потребує. Гледат спорт. Гледат книгу. Гледат Віктора. Гледат Віктора не є. No, гледат Віктора асі йо, спіш як гледат спорт не можем. Я то гледат... А, гледат спорт, так. Знайти. Йо. Дивиться на чеську фільм. Дивиться на французьку музику. Гледатися на телевізі. Французьку музику не може бути. Йо, ано, справді, то не може там бути. Добре, дякую. Тепер на цьому прикладі діватися на, я вам хотіла пояснити, як ставляться закінчення діватися на чеський фільм, неживий, чоловічий рід, неживий, так, розділяється чоловічий рід, неживий, неживий, це ми вже проходили, а фільм є неживий чоловічого роду, там закінчення не міняється. І читається чеський, йо, чеський з іпсилоном фільм. Можна на вулиці чи в розмовній мові чути чеський фільм, так? Так, якоби е і ї, чеський фільм. Але чеський фільм, це правильно граматично, всюди пише в книжках, і хто хоче розмовляти граматично правильно, так, чеський фільм. Французькою музику, я французькою, оце о потрібно читати, тому що переважно ми хочемо сказати французьку. Це неправильно. Французькою музику, музика жіночого роду, і французька би було в першому відмінку, але діваємося або послухаємо це французькою музику. І телевізії теж теж оце закінчення часто неправильно ми вимовляємо, потрібно казати телевізії. Діватися на телевізії. На це? На телевізії. Тому що в першому відмінку телевізе, але діваємося на телевізії. О, так на це звертайте увагу, на закінчення. Хоча б на них звертайте увагу, коли ви це читаєте зараз, так? Тому що потім, коли ви будете розмовляти, я розумію, що це ще важко, це закінчення контролювати. Але зараз, коли ви читаєте текст, будь ласка, звертайте увагу на закінчення, бо зараз ви вчитеся. І зараз це важливо. Добре. Це не стосувалося лише вас, це взагалі в загальному. Всіх стосується. Так, я дякую. Тетя Олеся. Але то звичайно є нам як скріле, наш це, а супер. Скріле, а супер однаково, так? Скріле, це супер, означає те ж саме, синоніми. Скуште там доповнити слова. Агой, Сашо, я все мас. Так. Все свіле? А ти? Ано, може. Діки, а ти? Супер. Я все мам. Так, я все мам. Супер. Не, то що? Ти сама ж сказала супер, ти сама ж сказала, то є супер, то є скріле, не. Тут воно так... Ано, ти вправі це наміхано, аби сте їм похопили, що скріле, а супер, то є то самі, о, що там нені жадний розділ. Также скріле, ти сама... Супер, ти сама ж сказала, то є скріле, не. Супер, а скріле, добре. А скустили се ще то далі цвічення, то наступну вправу. Але і пак небо. Добре. Працюємо по зору, пак працюємо два двоє.
Даш си чай, взор, небо, каву. Даш си чай, даш си чай і каву? Ано, дам си чай і каву. Добре, дам каву. Млеко си дам. Ага, але млеко си там не дам. А цукор таки не. Так, ок. Пак си дам віно. А пак си дам віно. А пак си дам віно. Лесе, добре, дякую. Дякую, Леса. Теď, nevím, nezapomněla jsem na někoho teď, že dlouho nemluvil. Takhle se zeptám, protože mě se může stát, že tady... Já mám na sešitu, jo, vás napsané ty jména, ale můžu někoho vynechat, jak koukám do knížky pořád. Tak teď prosím, Maria. Sloveso znát, jenom vyčasovat, tak a popravujte ho, postavit to v pravilný tvar, význam. Я знам, ти знаєш, вона знає. Зна. Зна. Ми знаємо, ви знаєте, вони знають. Ано, вони знають. Угу, добре. А ще гледат, сте таки? Я гледам, ти гледаш, вона гледає. Гледа. Гледа, вони гледають. Ми гледаме. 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 Ви гледате. Вони гледають. Гледають. Добре, дякую. No a teď vlastně, teď jsme se procvičili, teď jsme povtorili, tak? Povtorili, jak ty slova časovat, což jsme vždy mali co vmíte. I budeme robit to vpravo, kde pracujete kdo? Vy. Tak my musíme zrozumíte, kdo, jaká osoba za tím dějslovem. Tak to, co pracujete, když máme na konci T, tak automaticky vy. Jo, bude osobový zejmenek, vy tam naležete. Čekám například, jo, takže kdo já čekám, to by bylo tu v prvním řadočku, tak to je bude já, jo, já čekám. A budeme takhle to luštit, tak budeme se vybírat osobové zejmenníky. A teď Julia, zkuste, dají si. Jo, tak snad to bude. Jo, tak já se strašně omlouvám, má se vypadnul internet, tak se tam vrátíme. Jo, teď byla Marie, jo? Ano. Pokračujeme, omlouvám se. Takže dívají se, to bude kdo? Ага, я так відповідаю, Марія. Ну, ти читала Марія, або хто? Ти сам на трошку, як не був інтернет. Але я попередньо зробила завдання, я б комусь вступила. Йо-йо-йо. А ще не видно завдання. Йо-йо-йо. Тоді я нам тоді наставим ще і то натачення, я сам то... Ну, ми ще тоді маємо паузу, або то покрачує. Добре, яко скусимо то чість дал, а увидимо. Так Юля, jo? Tady dívají se. Da, da. Ne, dají si. Dají si, ano, kam byste to dala, jaký zajmenek tam? Oni, ano. Oni, dají si. Dají, oni. Ano, oni. Da. Díváme si já. Nie? Ne. Ні, не.
Діваме. Вони. Ми. Ми діваме ми. Ано. Добре. Глядам я. Ано, я глядам. Об'єднашсі ти. Ано, добре. Послухам я. Я послухам. Співа он. Он співа, небо вона співа, ано. Знаме ми. Ми знаме. Маш ти. Маш. Угу. Спехате ви. Ви. Ви спехате. Діла он. Он, небо вона діла. Výborně. Moc dobře. A teď zkusíme... A teprve potřebno bude dějeslova dát v pravilně. Tak dáme si. V duškách bylo dát si, tak dějeslovo v početkové formě infinitiv. Ale my dajeme, že teprve my, majeme zejmenek my. I pretvoríme ho na dáme si. Tobto se dějeslovo v duškách. Budeme hovorit v formě zejmenika, jaká tu je. Tobto ty... Čekáš, například, tak? Ty čekáš, dobře. Zkuste Zina. Ty čekáš, my objed... Tady on, dívat se. Objednáš si? Jo, aha, Robert. Ne, Zina, zkuste tak poradočka, tak? Pomůžu tam. A, poradočka. Mene... On dívat se. Dívá se. Ви... Глядати. Ано, глядати. Угу. Ми об'єднаті. Ми об'єднаваме сі. Там то мену. Об'єднаваме сі. Вона займатсі. Вона займати сі. Не. Вона займа се. Zajímá se. Tak z toho te, že ona zajímá se. Zajímá se. Ona zajímá se o něco, tak? Čemu jste kávice? Uh-huh. Oni poslouchám. Poslouchají. Uh-huh. Já mít ráda. Takže bude jak? Já... Так, мій трат дієслово досить цікаве, тому що є дієслово лише мід, мати, так? Може бути дієслово саме мати, а рад, якщо вже це з'єднані ці два слова, тобто така фраза, рад, мені подобається. Мат рада. Угу. Щоб зрозуміти, як це правильно сказати, спочатку треба без того рад, лише знати, як правильно сказати мід, дієслово мід, так? Я, мам, ти. Мати. Ти маєш. Маєш. Вона має. Вони. Мої. Мої. Угу. Можливо, хтось нам допоможе це сказати. Може, Таня, спробуйте. Я мам. Це весь цей... всі займенники поставити правильно. Я мам, ти маєш. Вони мами. Ви мате. Ми маме, воно на ма. Йо, знову там трішки наплутали. Леся, попробуйте ви. Леся, скусите. Так, я перепрошую, інтернет так відключився, і я трошки пропустила, тільки поєдналися. Добре, так не валі. Маме діє слово... Мід, jo? Словесо мід. Takže, teď koukáme všechny. Всі ті слова особові займенники, це перша, друга, третя особа, бажано ставити по порядку. Перша особа – це я, друга особа – ти, і третя – він, вона, воно. А потім так само множина, так? Ми, ви і вони. Перша особа множини – ми, друга – ви, і третя – вони. Старайтеся здавати це по порядку, тоді вам буде легше
легше згадувати, де що поставити, і закінчення, так? Якщо ви так натренуєтесь, по порядку це робити. Я мам, ти маш, он ма, або вона ма, ми маме, ви мате, а вони маї. Якщо вже буде дієслово «мід рад», я попробую тут додати «рад», але це вже словосполучення, і воно вже тут його немає, але якщо подивитись тут нижче, «мід рад». Це вже мені подобається, так? Чи «мід рад подоб...» мені подобається, «мам рад». Фактично це «рад», не відім тут тоді. Я десь мала це і вправо. Це «рад» фактично не буде мінятися. «Мам рад», «маш рад», так? «Ма рада», але вже «ми маме раді», бо множина «мати раді» і «оні май раді». Але саме основне там оце «мам» потрібно ставити, а то «рад» вже лише «я мам рад», «ти маш рад», якщо ти чоловік, або «маш рада», якщо жінка, «он ма рад», «ма рада», «ми маме раді», там вже множина, і «ви мати раді», і «оні май раді». Зрозуміло? Тому тут буде «я мам рада». Так, це мам з того, з тої таблички взяли, і мам рада, тому що я жінка, так, але якщо чоловік, так я мам рад, хтось скаже. Йо. Добре, так то була Таня, так? Чи хто це зараз відповідав? Ну, Зінаїда читала. А, Зінаїда, Зіна. Добре, Зіна, зрозуміло, це мій трат, є слово. Ну, трошки, да, але так, погано. Не дуже добре. Я десь маю на це цілу вправу. Я підготую на другий на завтра. Я мітрата собі допишу. І ми зможемо лише цей словесо подивитися. Мітрат. І що це то? Добре. Так же знат. Так, це вже мітрат, це просто слово сполучення трішки важче. Так, там потрібно зорієнтуватися спочатку в самому дієслові, а потім ще рад. Добре. Так, покрачуйте, Зіна, спусти знати. Оні знати. Не. Оні. Якщо навіть подивитись, так? Оні, і там завжди буде на «ї» закінчення або «оу». Так? Оні. Оні знаї. Ано, оні знаї. Добре. Так. Оні знає, вона «міт». Це те ж саме діє слово «мід рад», тобто що з'єднано з цим «рад», але без нього, тобто то, що ми на нього дивилися, так? «Она», якщо подивитися сюди, «он» або «она», бачите тут «ма». «Вона ма». Угу. «Я мам», «ти маш», «он», «она», «ма», «ми мами», «ви мати», а «оні має». Але до цього можна додати це «рад», додати, і буде вже це словосполучення. Подобатися, так? Мітра – це подобатися, що мені щось подобається. Добре, спустите рікат. Ви рікате. Рікате. Ано, ви рікате. Угу. Ти відпочиват. Ти. Ти відпочиват. Ну, так там, зase, як ж це подівати, і тоді, так там друга особа, ти, має мати то «ши» переважно. Відпочиваєш. Ти відпочиваєш. Добре. Он. Он. Спішати. Спіхат. А навіть якщо заглянемо на це дієслово, переважно там закінчення на «а». Спіха. Спіха. Вона спіха. Так, вам обов'язково треба з цим вебом, так, контролювати себе. Тобто там ще можна і дієслово писати, але навіть якщо ви завчите правильно одне дієслово, бачите, можна дивитись на закінчення і підставляти. І співат я. Я співаю з півами. Ні. Зараз пусте. Я співам. Ано, я співам. Угу. Бачите, навіть якщо тут маємо одне дієслово, можна підглядати закінчення приблизно, я не кажу, що завжди так буде, але приблизно, навіть якщо ви вивчите одне дієслово, але так от по порядку, друге будете підставляти,
Можна ще тут писати, так, співати, і будете мати тут. Mm-hmm. Але можна хоч mm-hmm. так орієнтуватися. Mm-hmm. Mm-hmm, добре. Так jo, teď Tania, zkus tady to druhý další cvičení. Tady máme negativ, zápor. To označuje, že máme v doškách zpívat, my zpíváme, ale my tady dáme ještě negativní formu, takto zápor zaperečnou nespíváme. Tak tady bude spěchat ty. Spěcháš, neodpočí. Jo, spěcháš, ale nespěcháš, protože my máme tady hlavně ne, jo? Nespěcháš. Jo, nespěcháš, neodpočívá, neříkáte, nemáme, nezná, ano. Nezajímají. Nezajímají. Якщо у нас є «се», обов'язково треба казати, так, тобто воно мусить там бути. І буває «се», буває «сі», потрібно це теж бачити, так, розрізняти. Тобто «оні не займаюся». Не займаюся. Добре. «Не послухам», «не об'єднайсі». «Не об'єднайсі». «Не гледа», ну. «Не діватися». «Не діватися». Не діватися, ано справді. Не дашся. Ано, не дашся. Не жикате. Не жика. І не співам. Така. Не співам, добре, але тут чекат, не жикат, але чекат. А, не чека. Не чека. Он не чека. Якщо би було жика, так не жика. Он не жика, не чека. Ано, добре. Але добре, так є видно, що тому розумієте. Výborně. Так ještě možná tady jedno cvičení dáme pro Lesu a dnešní lekce ukončíme. Já pak vám dám ty všechny cvičení ještě za domácí úkol, tak щоб ви дома ще раз попробували пройти все по цих завданнях. Так пусте Lesa tady. A tady, ale co tady máme dělat? Protože to podle vzoru pomoct. Tady přidat nějaké slova, které tady nejsou, tak to asi špatně. Leso, zkusila byste tady to doplnit tabulku? Nebo to by bylo... A to znamená můj, a jak by bylo můj, jo? Jmen. Jak raz se včili, tak tebe. Ваші теми, ано. Твой, он, я знаю, виписала. Його, я, його. Так, вона, її, моє. Моє небо ма, так, моє небо ма, це два правильних способи сказати. Моє небо два, її. Ано, її, Такле, його, не, її, ано, її, а... Добре. Я зараз ще попробую сказати ще інакше, так для всіх, так? Щоб було більше зрозуміло. Наприклад, у нас потрібно слово дати в чоловічому роді. Мій манжел, твій манжел, його манжел, а це не так, стул, наприклад, стіл, так. Її манжел. Я тут все в чоловічому роді би було. Тут моє небо ма манжелка. Жіночий рід. Моє небо ма манжелка, твоє небо два манжелка, його манжелка, а її дцера. Я так, щоб був жіночий рід. У нас потрібно було дати жіночий рід. І середній. Діти дамо, так? Моє небо ме діти, твоє небо тве діти, його діти і її діти. Ну, а таки маємо тоді множні число. Множину. Наш
син, наша дcera, жіночий рід, наше діти, так, наприклад, середній рід. Потім ваш син, ваша дcera, а ваші діти. І є їх син, є їх дcera, є їх діти. Так? Тобто тут все буде вже, є їх однаково всі три. Всі три чоловічі, жіночі. Середній є їх син, є їх дcera, є їх діти. Має хтось запитання до цього? Тут просто для початку для вас без тих слів важко. Але от Леся вже це вчила. І в нас десь є табличка. Я ще теж собі напишу на другий раз вам. Або додам у ваш зошит табличку повну, тобто, що там будуть всі займенники. Мій трат приготую і займенники таблиця. Які запитання у вас є? Займенники. Якщо немає, то на цьому ми лекцію закінчимо. Я додам вам у ваш зошит на домашнє завдання ще раз ось ці вправи, так, щоб це досить було б добре, якби кожен з вас попробував ці дієслова там правильно дати, так? Тому що тут вже важче зробити, тому що дієслово тут має вже особовий займенник і потрібно іменно його сказати, так? Тут вже не будете від початку я, ти, він, вона, ми, ви, вони це часувати. Але якщо виникають труднощі, відкриваєте оцей сайт, як я казала, не хибуйте CZ, так, пишете сюди то слово, що вам потрібно, і дивитеся в займенниках, як правильно давати закінчення. Якщо ви вивчите хоча б 10 цих дієслів правильним закінченням, повірте, що 11 і наступні будуть легше вам провідмінятися, легше будете вже самі підбирати правильне закінчення. Так, 10, не знаю, мінімально, так, мінімум 10. Тоді вже закінчення будете ставити легше і правильно. Йо? Йо. Добре, так, йо. Так я вам дам новацій укол до сешіту, а спуститися на то подіват, чи дам там табулку се займенами, оці займенники. Йо? А знам мітрат, є слово мітрат, то на наступний раз приготую як право. На завтра. Йо? Нас кладено. Дякую. Дякую, так.